12-річна спортсменка Анна Ковтонюк на змаганнях вперше. Каже, отримала перемогу над суперницею в категорії катана без зброї. Недовго, тільки прийшла в вересні десь. А ще буду битися в дозованому і легкому. Сильно тренувалися? А чому ти тренувалися? Що програю. Початківці та професіонали змагаються окремо один від одного, каже заслужений тренер України з рукопашного бою Гаррі Осідлевич. Ці змагання відрізняються від інших тим, що ми розподіляємо всіх наших спортсменів від початківців до тих, що вже займаються більше року. Тому для початківців це перше змагання, вони виступають теж в чотирьох розділах. На міському чемпіонаті спортсмени готуються до подальших змагань, розповідає рефері та суддя другої категорії Богдан Алексійчук. Насамперед, це змагання для навчання, щоб вони розуміли, як проходять ці змагання. Обмеження для учасників – це, насамперед, життєві органи не бити. Також, ну, основному – це життєві органи і це найбільше обмеження. Щоб не порушувати ці обмеження, потрібно слідкувати за цим. "21 спортсмена у чоловічій та жіночій категорії відзначили кубками та медалями за найкращі спортивні досягнення на всеукраїнських та міжнародних змаганнях у 2018 році. Єлизавета Осідлевич займається рукопашним боєм 8 років. За минулий рік я найбільше пишаюсь перемогою в Конгсао, це було в Польщі. Я виступала у версії ката, в мене було, здається, 9 суперниць. Я робила ката 4 рази, виходила 2 рази на вердикт. У 2018 році на змаганнях в Україні та поза її межами виступило 65 спортсменів, розповідає Гаррі Осідлевич. По підрахунку рейтингових балів ми вивели найкращих спортсменів Хмельницької області з рукопашного бою. Ми виступали на 4 міжнародних змаганнях, 2 чемпіонати світу, це з козацького двобою і чемпіонат світу в Чехії з бойових мистецтв, Кубок Європи з козацького двобою в Польщі і Кубок Європи за версією Конгсао, міжнародна федерація. І отримали 41 перше місце, 22 других місця і 42 третіх місць. Гаррі Осідлевич додає, спортсмени розпочали підготовку до міжнародного турніру з рукопашного бою, який відбудеться у Хмельницькому, та прийняли запрошення на чемпіонат світу в Німеччині. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.